219 тисяч гривень. Таку суму за півроку роботи отримав директор департаменту розвитку Чернівецької міської ради. Наші журналісти продовжують розповідати про статки чиновників. У цьому випуску Віталій Гавриш. Віталій Гавриш до міської ради потрапив у 2015-му. Тоді став депутатом. У вересні 2018-го він виграв конкурс на посаду директора ЖКГ. Втім, довго господаркою міста не керував. Уже за 10 днів Гавриш взявся за економіку чернівців. А наприкінці лютого цього року чиновник очолив новостворений департамент розвитку. За 6 місяців посадовець заробив понад 219 тисяч гривень. Значна частина від цієї суми – премії – 88,5 тисяч. Ще 46 тисяч матеріальної допомоги і майже 9 – відпускні. Директор департаменту розвитку у своїй декларації вказав дві квартири у Чернівцях і гараж, в якому тримає машину Volkswagen Tiguan 2013 року. Як видно у звіті, дружина теж за кермом їздить на Фіаті Добло. Найбільше грошей Віталію Гаврушу торік приніс власний бізнес, яким займався до того, як очолив департамент. Від роботи клінінгової фірми «Сімей». Сімейний бюджет Віталія Ярославовича поповнився у 2018 році на понад півмільйона гривень. Ми не рахуємо чужі гроші, а лише розповідаємо вам, скільки з міського бюджету отримують чернівецькі посадовці.